Перед початком вогневої підготовки – каски та бронежилети курсантам. Я в цивільному житті радіоведуча, керівник інформаційної служби новин. Я відеограф. Я професійний фотограф. Усі курсанти обласного центру підготовки населення до національного спротиву – цивільні і вперше беруть до рук зброю, розповідає інструктор з вогневої підготовки, військовослужбовець полку «Рейнджер» Тарас. Дуже уважно все слухає. Лягаєтесь. Готовності! Знімаєш запобіжник. Вогонь! Бойова винтовка, тому сподобалось. Вогнева підготовка на військовому полігоні. Зброя натівського зразка, розповідає інструктор. На даний момент стріляється з карабіна М4А1. Показуємо, розказуємо, що таке зброя, як її тримати, як працювати в групах, як зберегти своє життя. Практичні заняття проводимо, заняття в посадках, лісах, там, в траншеях. Курсанти розповідають, прийшли навчатися основам захисту себе і території, бо в країні війна. Жорстока війна, і не можна буде залишатися осторонь і не знати хоча б базову медицину, щоб надати комусь першу медичну допомогу. Коли в нас такі сусіди, я думаю, це нікому не лишне зараз. Незалежно від того, в кого є які там документи, відсрочки, ми не знаємо, що буде завтра. У нас була тактика ведення бою, була медицина. Була робота з БПЛА. Да, можливо, це не настільки поглиблено, як займаються люди цим професійно, але все рівно, як мінімум, якісь базові знання у нас вже є. Юлія Міронова каже, навчаючись, визначається, де її навички можуть згодитися. Тактична медицина. Я з подивом для себе виявила, що ці знання знадобляться і в цивільному житті в разі якоїсь надзвичайної ситуації, будь то аварія, ДТП. Я зараз активно моніторю і вакансії від рекрутингових центрів Міністерства оборони, Збройних сил України. Поки що не можу для себе визначити, де б я була корисна. Перші заняття з вогневої підготовки, розповідає тимчасовий виконувач обов'язків директора центру Костянтин Кордонський, провели для 30 курсантів. Загалом їх на цьому курсі 46. Це третій потік із квітня, відколи започаткували обласний центр підготовки населення до національного спротиву. Закінчили курси, каже, понад 200 людей. Задача стоїть патріотичного виховання, навчити їх відповідним навикам тактичної медицини, як себе правильно вести в тих чи інших критичних ситуаціях, керування БПЛА. У нас за період навчання було бажаючих 6 людей, які вже подали документи до лав Збройних сил підписувати контракти. Це у нас 2 хлопчика і 4 дівчинки. Курси, з його слів, безоплатні, заняття проводять здебільшого у вихідні. Спорядженням та зброєю їх забезпечує 6-й полк сил спеціальних операцій. Кошти на центр підготовки населення до національного спротиву беруть з обласного бюджету, розповідає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зараз поки що першочергово близько 3 мільйонів. Це заробітна плата, необхідні витратні різні матеріали і інвентар. І в подальшому на наступний рік ми будемо розглядати при підготовці базового бюджету, яка необхідна буде витратна частина. У перспективі, каже начальник ОВА, розширення компонентів курсу. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.